Дівчата з Camp, так, бачу, трансляцію ми включили. Це всі з наших гостей, які приєдналися, правильно я розумію? Мабуть, так. Добре, тоді, якщо ще хтось приходитиме, то запускайте. Я вітаю всіх на сьогоднішній трансляції. Сьогодні працюватимемо таким вузьким колом експертів і експерток і обговорюватимемо дуже важливе запитання про розмови з дітьми, про поведінку дітей в часі війни. Маємо таке цікаве запитання і вітаю всіх, хто нас дивиться тут у Zoom і на трансляції в YouTube. Вітаю всіх наших експерток. So welcome. The session is live right now, and we're happy to welcome everyone who's joining us here in Zoom and on YouTube Live. And I'm very excited to see all of you and happy that we will be able to discuss this very important question that we have for today. And I think many parents relate to it, seeing their kids' behavior change due to these difficult times that we're in. And I'm really looking forward to some of your wisdom to be shared here today. Okay, Natalia, we'll do our best. So I just want to welcome everyone. And many people know that I'm Elaine Miller-Karras, and we have Stephanie Branscombe and Catherine Brondowski with us today to discuss the question that you've brought forward to us. And hopefully also, we hope that others might want to join in the discussion about this question, because I imagine that there are many people all over Ukraine that are seeing their children having their own little war games right now, because that's a very natural thing for children to be doing. Елейн також вітає всіх на нашій сьогоднішній трансляції. Елейн Міллер-Керес, очільниця Інституту травмостійкості, який працює з нами на цих сесіях, і з нею сьогодні в ефірі працюватимуть Стефані і Кетрін. І Елейн каже, що хто дивиться нас зараз наживо, ви можете приєднуватись до цього обговорення, оскільки запитання, яке в нас сьогодні звучатиме, воно про те, як діти грають у воєнні ігри, я зараз його зачитаю, воно, напевно, багатьом батькам відгукується, тому якщо в когось будуть свої думки, ви можете їх писати в коментарях, ми їх тут послухаємо. Okay. So as we begin today, I'd like to start by us also remembering what helps us get through difficult times. One of the important aspects of this question is the parental, of course, reaction, seeing their child involved in play that is not necessarily what they were used to before the war. And the most important thing that we've talked about over and over again is how the parent or teacher, caregivers can stay in their zone of well-being, in their resilient zone, their okay zone. So as we start out today, I'm going to invite people just to think for a moment of what helps them get through hard times. Для початку, Елейн, запрошую всіх, хто нас дивиться, приєднатися до такої короткої практики повернення в зону стійкості, перегадати собі або дати відповідь на запитання, що допомагає переживати, проживати ці непрості часи. В тому числі це можуть бути і якісь батьківські, материнські сантименти, адже ми, як батьки і матері, ми іноді хвилюємося, що наші діти реагують інакше чи бавляться інакше в часі війни, ніж як вони це робили раніше, до війни. І дуже важливо, каже Елейн, щоб мами, тати, вчительство, опікунство вміли повертатися в зону стійкості, працюючи з дітьми, та й просто виховуючи дітей, не тільки працюючи. Тому ми починаємо з запитання, що допомагає вам триматися в цей непростий час. So we'll just take a few moments just to bring it to mind and to notice the sensations that a person may feel as they bring up what helps them. Подумайте про те, хто чи що допомагає вам переживати ці часи, і думаючи про це, зверніть увагу, що відбувається, що змінюється на рівні тіла, де тіло відгукується на це запитання, точніше, на відповіді, які ви знаходите на це запитання.
All right. So I'm just going to invite everyone who participated in this little bit of an experience to notice the sensations that are pleasant or neutral. Єлена запрошує всіх, хто брав участь у цій вправі, зауважити самовідчуття на рівні тіла, ті, які відчуваються приємно або нейтрально. I just noticed I took a deeper breath. Так, Єлена каже, що вона глибше вдихнула. Catherine is nodding too. Did you notice a deeper breath too, Catherine? Так, і Кетрін також. So now let's start with the question. Have you said the question yet, Natalia? No. Okay, so go ahead. Окей. Вже наше сьогоднішнє запитання звучить так. Дивлюсь на своїх доньку і сина та на дітей у дворі, які зараз, збираючись, майже увесь час граються в війну. Вони роблять блок-пости, зупиняють навіть дорослих. Іграшкової зброї у них майже немає, то вони її роблять, з чого прийдеться. І вдома всі розмови про ці ігри. Розумію, що так діти реагують на війну і ту інформацію, яку вони отримують. Однак все одно хвилюються, адже ці ігри зовсім не дитячі. Чи не створюють такі ігри зайвої травматизації для дітей? Чи варто мені зупиняти ці ігри? Чи це нормальна реакція на те жахіття, яке відбувається в країні з початком військової агресії, і згодом діти знову почнуть грати у мирні ігри? Okay, so we all have some different responses that we want to share with you. But I think first and foremost that children, and we've talked about this before on the calls, that children work through their emotions and their thinking about what's happening around them through play. That's their vehicle of expression, because sometimes children are not yet cognitively able yet to express their feelings in other ways. So play is very important for children. Ілейн каже, що у них є сьогодні кілька різних думок про те, як бути в такій ситуації, яка описана в нашому сьогоднішньому запитанні, але насамперед хотіла зауважити, що для дітей гра – це основний інструмент вираження емоцій і думок. Дуже часто діти, в залежності ще від віку, не всі, точніше, діти мають здатність когнітивно, тобто розумом, мозком усвідомлювати те, що вони переживають, що відбувається у них у голові. Тому гра – це для них основний інструмент вираження їхніх емоцій. And noticing the children play is very important. So the person who asked this question is observing their children as they play. And that's one of the first and foremost things that a parent can do as they are caretaking their children during these most difficult days of war. І те, що людина, яка поставила нам це запитання, вона помітила, що її діти граються саме в такі ігри. Це теж дуже важливо, тому що батькам і матерям важливо помічати, в що бавляться їхні діти. І взагалі спостереження за своїми дітьми – це така важлива складова батьківської і материнської опіки над своїми дітьми. In fact, many experts in the field say that the only way that we sometimes know what the emotional reactions are to children with things going around them is for us to be watching and observing their play. And that doesn't necessarily mean that we don't intervene at times, and I'll say guide them maybe in different directions based on what we're observing. І багато експертів цієї сфери кажуть, що чи не єдиний або чи не найнадійніший спосіб спостерігати чи розуміти емоційні реакції наших дітей – це є, власне, спостерігати за тим, що вони роблять, в що вони граються. І це не означає, що ми тільки спостерігаємо і не маємо взагалі на це ніякого впливу, чи що ми не можемо їх скерувати в якесь потрібне нам русло. For example, so let's say the children are playing and they're playing out, the bad guys and the good guys in a war game, and you notice that the violence is escalating between the two, that maybe a child can get hurt. You of course want to intervene if you're afraid that one of the children can get hurt. But the other thing that you can do is you might be able to integrate something else as a suggestion into the play, even you yourself becoming a character.
Like maybe there's a super mom who comes in with a cape, for example, and says, "Oh, come with me in this direction. We'll get away from the bad guys." Was that a cape or a cake? Yeah, a cape, like a cape. Okay. Yeah. Cake sinking here. Okay. It's not cake, but yeah, cake would be good too, but no, this is cape. Ілейн каже, що за такими іграми варто стежити, як діти у них бавляться, і тому що може бути, що коли діти граються у війну, то там можуть бути якісь, наприклад, негативні персонажі чи злі персонажі, там погані хлопці, і що є ризик, що хтось із дітей зашкодить комусь іншому із дітей. Тому за цим потрібно і варто стежити і втручатися тоді, коли є загроза, що хтось постраждає під прикриттям там поганого хлопця. Але можна не просто перебивати ці ігри, каже Ілейн, можна інтегрувати себе в них у якийсь такий креативний спосіб, наприклад, вводити себе в цю гру як додаткового персонажа, наприклад, персонаж супермама, яка прилітає в суперплащі і там якось розводить оцих персонажів, добрих і поганих хлопців, щоб вони не травмували одне одного. Another thing is you're observing the child's play, you may notice that they are making a certain expression that is a misconception about what is actually happening. So this also can give the parent information on how to later have a conversation with their child in order to clarify a misconception they may have about what is happening right now in their lives. Крім того, спостерігати за тим, як діти граються в такі ігри, потрібно ще й тому, каже Ілейн, що можна вистежити, якщо дитина якось неправильно трактує те, що відбувається довкола неї, і ми це чуємо, наприклад, з розмови в цій грі, чи з поведінки у цій грі. І взяти собі це на замітку, що дитина неправильно розуміє те, що відбувається, і після гри, чи десь якийсь інший час, який ми проводимо з дитиною, завести з нею про це розмову, щоб виправити те хибне уявлення, яке є в дитини. And I think the other thing I just want to say about safety with the children, you also may want to have a conversation with them saying there's like two basic rules. One is don't hurt each other. Two, don't break things in the house. Or outside. Крім того, коли діти граються в такі ігри, то можна вводити правила. Наприклад, сказати їм, що ви бавитесь, але є два основні правила. Ніхто нікого не б'є, не кривдить і нічого не ламаєте. Чи це гра відбувається вдома, чи це діти бавляться на вулиці. As long as they're keeping those two basic rules, we would encourage the parents, the caregivers, to allow the children to continue that play. And Natalia, you maybe remember that Bill Cross one time told us when he was a little boy, when there was, I think, the Korean War, that's exactly what they did. And I also want to underscore that Bill Cross is one of the most peaceful men I know. He even started a group called West Point Graduates for Peace, because he went to probably the most premier school that trains military in the United States. But he actually became the most incredible spokesperson for conflict resolution and for peace because of his experience with war. Якщо діти не порушують цих правил, цих, які ми озвучили, чи якихось інших правил ведення їхньої війни, їхньої гри, тоді можна дозволити бавитися в цю гру, каже Ілейн. Хто ходили на наші заняття, на наші сесії раніше, ви, напевне, пам'ятаєте Біла Кроса, який теж багато розповідав про досвід пережиття війни, і, зокрема, особистий, коли він був ще малою дитиною, і їхні старші брати поїхали, здається, то була Корейська війна, в якій Америка брала участь, і вони, ті, хто залишились, молодші брати, вони бавилися вдома, теж бавилися у війну. Біл виріс, як каже Ілейн, одним із найбільш миролюбивих особистостей, яких Ілейн знає, і
Він випускник дуже видатної, напевно, найсильнішої американської військової школи в Вест-Пойнті, і, власне, там він заснував навіть асоціацію випускників Вест-Пойнта за мир. Тобто людина мала досвід таких ігор в дитинстві, але виросла абсолютно мироорієнтованою. And also, I just want to add that, keeping in mind again the safety rules and that, allowing the children to play and really observing what is coming out from them. This is children, that's how children work out their emotions. But the other thing, it doesn't mean that the parent or caregiver also can see something happening that they go, oh, I don't know about this. And you can always say, oh, it's time for a ceasefire. You can interject so to speak, an intermission. And even if you want to, using that kind of language, oh, there's going to be a road in terms of escaping into safety here, right? So you can add to the play if the children haven't created different avenues for getting an escape route, for example. I'm just giving that as an example. Mm-hmm. So, but I think the most important thing is really allow the children to play. And then Natalia, Stephanie, and then Catherine are going to give some other examples of things to do now. Okay, go ahead. І, тобто, підсумовуючи, Елейн каже, що пам'ятаємо про правила безпеки, і, можливо, це якраз роль дорослих про ці правила безпеки в дитячих іграх потурбуватись, тобто нагадувати їм про них. А в усьому іншому варто дозволити дітям, дати їм цю можливість бавитися в ці ігри, тому що це їхній найпряміший спосіб опрацювати те, що відбувається довкола них, виразити, навіть якось витягнути з себе свої емоції. Можна абсолютно в цю гру втручатися, якщо нам потрібно це як дорослим. Її можна пробувати припиняти чи міняти хід цієї гри, використовуючи, наприклад, мову воєнного часу. Типу, давайте, зараз у нас тут буде перемир'я. Крім того, варто, каже Елейн, створити навіть якісь такі безпечні виходи для дітей, мовою, знову ж таки, щоб, можливо, діти, якщо вони бавляться і не знають, як з цієї гри вийти, бо всі граються і всім це цікаво, створити їм, озвучити, сформувати їм ці шляхи виходу безпечні. Типу, ось дивіться, а тут у нас будуть там, наприклад, способи втечі звідси, або способи, шляхи евакуації, наприклад. Тобто мовно оформити для дітей можливість з такої гри вийти, якщо у них буде така потреба. Але загалом дозволяти такі ігри. Okay. So Stephanie, go right ahead. Sure, thank you, Elaine. I just wanted to kind of reiterate a few of the things that Elaine has already touched on. I recall that when I was younger, there was a pretty significant event in the United States, a major school shooting, and it's the first one that I recall ever hearing about as a child. And that was a new thing for me to process and to comprehend. And I recall in the weeks after that happened, as I'm listening to the news with my parents and learning about all these events, that actually my friends and I would play together scenarios where we were faced with an active shooter in a school setting or a church setting or things like that. And we would have to get away. Go ahead. Thank you. Так, Стефані каже, що загалом вона підписується під всім, що нам уже сказала зараз Елейн, і ділиться таким власним досвідом. В дитинстві чи в такі юні шкільні роки Стефані вперше дізналася, чи точніше на її пам'яті, тоді сталася одна така з найбільших стрілянин в американських школах, і це якраз припало на її дитячі шкільні роки. І Стефані каже, що для неї то було вперше така новина і така подія, яка потрясла всю Америку і її особисто, то було вперше. І мірою того, як Стефані дізнавалася якісь нові деталі, нові подробиці про ту шкільну стрілянину, вони дивилися новини про це з батьками вдома, то з плином часу вони з друзями почали бавитися в таку гру, де програвали
сценарії, в яких був такий активний стрілець, який ходив зі зброєю і вишукував, кого б розстріляти, а вони ховалися від нього або в церкві, тобто або в церковній обстановці, або в шкільному приміщенні, і їхнім завданням було від нього втекти. And I think that as a kid, it was a way to process through these scenarios that seemed impossible in a way that felt safe because it was done under the guise of play. І, напевне, для дитини це був спосіб, каже Стефані, пропустити через себе, опрацювати, осмислити, програти оці сценарії, такі дуже небезпечні насправді, але в безпечний спосіб, тому що це була всього лиш гра. And I think that if parents are observing this kind of play in their children, like Elaine said, one, just recognizing that it's completely normal, but two, looking for opportunities where you may be able to continue that conversation with your kid. Like, is there anyone that you could go to for help? Or who would you depend on to get you through this scenario? І є дві речі, які, Стефані каже, можна винести чи виснувати в цій ситуації. По-перше, це визнати, що це нормально. Ігри у війну – це для дітей нормально. А другий момент – шукати чи бачити, можливо, для себе способи завести пізніше з дитиною розмову на ці теми. Можливо, запитати в неї, чи знає вона, де можна отримати допомогу в разі необхідності, чи знає дитина, як врятуватися з такого сценарія, до кого звертатися по допомогу в подібній ситуації. I was sharing with our team, my kid has this one stuffed animal named Bunny, and probably about a year ago, they came to us and said, Bunny, I'm worried that Bunny might be sick. Bunny has all these very strange symptoms, and I'm concerned about Bunny. В доньки Стефані є улюблена ігрушка, яка називається Бані, і приблизно рік тому донька прийшла до неї, до мами і до тата, і сказала, що вона переживає, що це звірятко захворіло, тому що в нього спостерігаються такі дуже дивні симптоми хвороби. And as we played with Bunny and observed Bunny, we really kind of figured out that actually a lot of these things that Bunny was experiencing were very similar to symptoms of anxiety and depression. Bunny was very sad and didn't want to get out of bed and needed a lot of care and understanding from her other teddy bear friends. Was that a bear? Or you didn't mention it, right? Yeah, it was a stuffed animal. Okay, because I started thinking maybe it was a live animal. No, sorry. That's okay. I just needed to make sure I got it right. Так, і оце звірятко доньчине, тобто вони почали з ним бавитися. Донька програвала оцю поведінку цього звірятка, і Стефані каже, що спостерегла, що це звірятко, воно проявляло всі симптоми тривожності. Тобто воно хотіло довго лежати в ліжку, так як ним бавилась донька. Воно хотіло уваги, воно хотіло турботи якоїсь такої. And so even though, this was kind of a play scenario, it led to opportunities to be able to talk with our kid and say, are there ever times where you feel like Bunny, where things just feel too much, or where you feel like you need some extra love and attention? And I think anytime we can observe kids in those play scenarios, it creates those opportunities to ask those follow-up questions. What's really on your mind? What are you going through? What are you processing right now? І Стефані каже, що ці ігри з хворим звірятком, вони дали змогу
поговорити з донькою, мати такий діалог з донькою на цю тему, що, можливо, тобі десь ти щось не витримуєш і не даєш собі з чимось раду. Можливо, ти десь потребуєш додаткової любові чи уваги. І тому Стефані каже, що загалом будь-яка дитяча гра, особливо така, де програються певні сценарії, якась така рольова гра, це чудова нагода для того, щоб потім, поза межами цієї гри, поговорити з дитиною про те, як вона сама себе почуває, що вона переживає зараз, які її емоції турбують, що в неї на думці, на серці, і як їй можна допомогти в цьому. And I think it's possible too that when parents are observing their kids in play, that even though maybe they understand that this is a normal way for the kids to process, it could still bring up some very difficult feelings for parents, maybe stress or anger or sadness. And that's okay too. Іноді, каже Стефані, коли батьки, матері спостерігають за своїми дітьми, як ті бавляться в такі дивні чи складні для нас ігри, так? І все одно, навіть якщо ми розуміємо, що це нормально для теперішнього часу, нормально для того стану, в якому перебувають діти, це все одно може викликати у мам і тат такі складні емоції, суму, стривоженості, злості, переживання за свою дитину. And I would just encourage the parents that if they're wanting to have those follow-up conversations with their kids, just to recognize what they're sensing in their own nervous system. And maybe before the conversation, take a moment for themselves, like we've said before, to put their own oxygen mask on, to practice a resourcing skill or help now skill, or something that they can do to reset for themselves so that they can be in a better place to have that conversation with their kids. І тому Стефані радить усім мамам і татам, які готові, спостерігаючи за іграми своїх дітей, провадити з ними якісь бесіди після того на ці теми, що дитину турбує, чи як їй допомогти, щоб ви перед тим считали свою нервову систему, в якому ви зараз стані, де ви в своїй зоні стійкості, і, як ми кажемо, часто спершу натягнули кисневу маску на себе, тобто дали собі якусь невеличку вправу чи практику, яка би заспокоїла нервову систему, яка би повернула вас у зону стійкості, зібрала думки і переживання докупи, і вже тоді з цієї кращої позиції можна говорити на ці теми, які вас тривожать, із дитиною. Thank you, Stephanie. Okay, Catherine, over to you. Thank you. I think what I want to respond to this question when I look at it, really, my response really underscores a lot of what Elaine and Stephanie were saying. Так, Кетрін долучається до обговорення і каже, що те, що вона скаже, воно багато в чому перегукується з тим, що говорили Стефані і Елейн. And I just want to underscore that play is really important, and it's a great way for the children to process what they're experiencing, make sense of the world around them, and help the trauma really move through their body if there is trauma. І що гра – це насправді дуже важливий інструмент для дитини, інструмент пізнання світу, інструмент пропрацювання своїх емоцій, і той інструмент, який дозволяє дитині пропустити травму, випустити її з тіла, якщо травма має місце. And remember, we've talked in the past about language being an important way to kind of process trauma as well as movement, and those two aspects are involved in play. So again, it helps them to make sense of their environment. І ми вже раніше говорили про те, що два важливі елементи, які допомагають пропрацьовувати травму, це є мова і рухи. І те, і інше є складовими гри, тому гра настільки важлива для емоційної роботи дитини. So I love that this parent or caregiver, is watching and observing and taking note and asking questions about what they're witnessing in the children. And it's okay to also, call for an intermission if you feel like things are getting out of hand, which I think Elaine said. І дуже важливо, що та мама чи тато, які поставили це запитання, що вони спостерігають за
за своєю дитиною, що вони бачать, що дитина робить, і що вони якось реагують на це. І також цілком нормально, якщо вам захочеться втрутитися в цю гру і якимось чином її або перервати, або скерувати в інший напрямок. Right. So, and you could take that moment to establish rules, also like Elaine mentioned, but also making sure that children aren't forced to play if they don't want to. I think that's an important piece. І ще два важливі моменти. Перший – це допомогти дітям встановити правила такої гри. Тобто, якщо ви втрутилися десь на якомусь етапі, допомогти їм, ну, чи навіть встановити для них правила гри, це те, про що говорила Елейн. А по-друге, дати їм можливість створити для них шляхи виходу з цієї гри і впевнити, що їх ніхто не змушує грати в такі ігри. Yeah, so I do understand that finding nuanced emotions can be really helpful to children as they grow, and really identifying the emotion beyond, you know, happy, sad, scared, angry. What are something more nuanced, like feeling maybe excited or anxious, or, you know, what. So this play can also help kind of bring up and enhance that vocabulary in those discussions with parents. І якщо обговорювати цю гру, наприклад, з дітьми, то це чудова нагода, каже Кетрін, розширити словник дитини для опису емоцій. Тобто дитина може вже, ну, залежно від віку, звичайно, але може вже володіти певним таким вузьким словником, там, сумний, радісний, щаслива, засмучена. А оце є чудова нагода поговорити з дитиною і розширити її словник, тобто додати якісь більш деталізовані чи такі нюансні якісь емоції, типу захоплений, розчарований і так далі. And then the idea of helping them if they need to respond, I guess, during the play and even after the play, if they may be activated, is finding those solutions to the problem, right? Playful solutions. And one possible way to get there might be to look for a hero in some of the stories that they read, that they enjoy, like, and ask, well, what would your favorite character do in this situation? What do you think this hero would do? Крім того, варто допомогти дитині знайти якісь рішення чи виходи із ситуації, якщо вона, ну, якщо ситуація в цій грі буде заходити кудись не туди, куди хоче дитина, чи засмучуватиме її, тобто, щоб дитина знала варіанти якихось рішень. Один зі способів це зробити – це поставити дитині запитання про її чи його улюбленого там персонажа книжок, чи героя мультфільмів, чи фільмів, і як би твій герой вчинив у такій ситуації, і це може бути підказкою, що ти можеш зробити в такій ситуації. Yes, and if they seem dysregulated, or if it's dysregulating for the adults who are witnessing the play, they could also start to readdress the topic of kindness can also be really regulating. So it could be anything from drawing a moment of kindness that they remembered when somebody had helped them or done something nice for them, or when they've done something kind for somebody else and how that felt in the nervous system, how that feels in the body. Крім того, якщо ви помічаєте, що ваша дитина у такій грі, під час такої гри, наприклад, розхитується, в плані нервової системи, або навіть якщо ваша нервова система розбалансовується від того, що ви дивитеся чи спостерігаєте, як ваші діти бавляться в таку гру. Кетрін пропонує доброту як інструмент виходу з цієї розбалансованості. Є багато різних способів говорити про доброту, і доброта може допомогти повернути нервову систему в стан рівноваги. Один із варіантів – це попросити дитину намалювати малюнок ситуації доброти. Пригадай випадок, коли хтось зробив тобі щось добре, або коли ти бачила, як хтось робив добро іншим, або просто запитати, пригадай, коли тобі зробив хтось щось приємне, щось добре, і як ти почувалася чи почувався на рівні тіла. And you may know this, some of you I know are C-learning teachers, and so this is part of the curriculum too, so you could find that in the lessons and the learning experiences. But it's also helpful to share the story, so if the parent or the caregiver also does the kindness drawing, they can share their stories, and we can kind of have a shared resource, which is quite special.
І ті вчителі і вчительки, які нас дивляться, які працюють з програмою СЕН, то ви знаєте, що ці інструменти є включені в програму СЕН. Здається, це перший навіть розділ, але не точно. І можна їх там знайти як готові інструменти. Але крім того, рекомендується і самим дорослим ділитися своїми історіями про доброту, тобто, щоб не тільки дитина малювала чи розповідала, щоб дорослі поділилися якимись своїми історіями, і тоді цей ресурс доброти, він буде спільним для вас, і це дуже важливо. So it's an opportunity to practice critical thinking. You know, what might the experience be for another character in the story of the play? What might they be experiencing? What emotions might be arising for them? And then we talk often about a need not being met, right, can cause an emotion. So often emotions, you know, come from these needs. And so maybe connecting those two can be helpful. Крім того, це чудова нагода для практикування критичного мислення, оскільки в такій ситуації можна, каже Кетрін, обговорювати з дитиною емоції, почуття іншої сторони в такій якійсь історії, що інша сторона переживає, що вона думає, що вона відчуває. І також поговорити про те, що за всіма цими емоціями стоять потреби. Це може бути якась незадоволена потреба, чому, наприклад, інша сторона в грі чи в будь-якій іншій ситуації поводиться так, як поводиться. Це чудова нагода прив'язати емоції людини до її потреб. And then the last thought that came up for me is could also be regulating as an interdependence drawing, or even just a discussion where they could either consider something they accomplished recently that they're proud of, or something two friends have accomplished that they have in common, and all the things that were connected to it, like what was available to them so that they could achieve this goal. And if they can't think of something that they've accomplished, they could also just find something that they use, like a pencil or a notebook or a fork, and all the people who are also connected to getting them this tool that was useful for them. Крім того, Кетрін пригадує, що такий інструмент, який називається малюнок взаємозалежності, це теж частина програми СЕН. Можна запропонувати дитині пригадати чи назвати щось, чим вона пишається, якийсь вчинок або щось загалом, чим вона пишається своїм досягненням, або, наприклад, щось, що вона має спільного з кимось зі своїх друзів. І попросити намалювати таку схему чи малюнок того, завдяки чому, завдяки кому це стало можливим. Таким чином ми даємо дитині можливість зрозуміти, скільки ще людей довкола неї, і завдяки яким вона могла цього досягнути. Кетрін каже, що якщо дитина не може придумати нічого, чим вона пишається, чи що вона має спільного, можна таку ж вправу проробити про будь-який предмет побуту, яким ми користуємося, наприклад, олівець чи виделку. And then just remembering to check in with how they feel, what they notice on the inside after they consider all the people that were involved in supporting them in this activity or bringing them this tool or this toy. And did I want to say about that? Also, what I notice often comes up with children when I do this work is that they feel a sense of gratitude or they feel supported. And so hopefully that would be the insight that the children will bring and help them calm their nervous systems if necessary. Крім того, обов'язково, каже Кетрін, після такої вправи провести зчитування, запитати дитину, як вона почувається, що вона помічає на рівні тіла, коли вона виявляє собі, скільки людей долучилися до того, чи зробили можливим те, чого вона досягнула. І тут є чудова нагода виплакати в дитині, чи проговорити з дитиною відчуття вдячності, відчуття цієї підтримки, що ти не сам чи ти не сама, тому що всі ці речі теж допомагають повертати нервову систему у рівновагу. Thank you. Thank you, Catherine. So I'd like to, just add something right now, because one of the things when I was pondering the question as I was sitting here and listening to Stephanie and Catherine and just thinking more about the question is that I think for many children whose father may be fighting at the front, they are going to especially have some strong emotional reactions to that. And I know of myself as a parent, my children are now grown,
I had a really hard time when my children expressed anger because I wanted them to, learn about compassion and empathy. And then the anger is like, okay, is it all right? And I think I will come to learn that anger is a human emotion that is so normal and common, but it's what we do with the anger. And that's why I think we have the two rules when we're doing the play, but also if the children are expressing their anger about like their dad not being with them, that is just such a very normal and reaction. And we want to give them avenues to express those kind of scary emotions. Так. Ілейн каже, що поки Кетрін і Стефані відповідали пропонували свої варіанти відповіді на запитання, вона думала про те, що насправді багато дітей, які бавляться зараз у війну в Україні, в їхні тати чи родичі, інші можуть бути насправді на фронті. І для них ця гра – це також можливість висловити якусь свою злість, можливо, з приводу того, що тато не вдома. І Лин каже, що вона пам'ятає, як її діти були маленькі, коли вони поводилися злобно і мали такі злі емоції, а їй хотілося навчити їх доброти і співпереживання, а тут опа і злість. Але Елейн каже, що з часом зрозуміла, що злість – це ж така сама нормальна і поширена людська емоція, як і всі інші. І оця одна частина гри, про яку ми сьогодні говоримо, ці ігри у війну, і щоб не було такої злості одне до одного, то її можна скерувати за допомогою правил, про яких ми говорили. Але є ще й інший аспект. Можливо, діти через цю гру виражають злість з приводу того, що їхні тати з ними не вдома. І треба для дітей також створити ці можливості, дати їм ці способи цю злість із себе випустити. Because one of the experiences I had when I was reading the question and thinking about it too, I thought, oh, of course, we parents, we want to protect our children. We want to keep them from harm. We want them to live a long, healthful life. And a part of our job as a parent is to protect our children. And I guess the one sad thing I've learned from my experience as a parent is I can't protect them from every hard thing that happens in the world. Ілейн каже, що коли читала запитання, воно їй дуже відгукнулося, бо вона як мати зрозуміла, чому це запитання взагалі звучить. Ми, як батьки, ми хочемо захистити своїх дітей. Це абсолютно нормально. Ми б хотіли для них всього найкращого, ми б хотіли, щоб вони жили довгі, щасливе, здорове життя. Але одне з таких тяжких речей, які треба зрозуміти і впустити, це те, що неможливо захистити дитину абсолютно від всього. But what I did learn is I could try to help them understand what was happening on the things I couldn't protect them from. And I think that's why I want to just, really emphasize what Catherine and Stephanie said, is having those conversations with them. And they may not be feeling too differently than we as parents or teachers may feel about what is happening as well. Because all the array of emotions that children have, we adults have as well. But it can be hard to watch them play out in our children. Тому дуже важливо допомагати зрозуміти дітям, що вони переживають. І, власне, ця гра – це є теж спосіб для дитини зрозуміти і опрацювати те, що вона переживає. Тому всі ті способи, про які говорили Стефані і Кетрін, особливо ті розмови з дітьми, це дуже важливо бачити, як діти бавляться, і мати з ними ті розмови після того. Тому що Елейн каже, що насправді емоції, які переживають наші діти, можуть не сильно відрізнятися від того, що ми переживаємо як батьки. Оцю стривоженість, цю непевність, цю злість через те, що ми не розуміємо, що відбувається, бо не маємо на це ніякого впливу. Тобто ми насправді з дітьми в чомусь навіть на одній хвилі, і тому вони потребують нашої допомоги і підтримки в цьому. And I remember when my children were younger, I often wish that there was some kind of handbook that would tell me what to do in every situation. And it really didn't exist. I think I had more training over how to drive a car than how to take care of my child.
Ілин каже, що виховуючи дітей, думала про те, що було б добре мати якийсь такий підручник, який би розповідав про те, як давати собі раду з кожною ситуацією, яка виникає у нашому материнському чи батьківському досвіді. Але з часом вона зрозуміла, що вона отримала більш детальні навчання на тему того, як водити машину, аніж про те, як виховувати дітей. And one of the things that was the most helpful to me was talking to my friends who had children that were a little bit older, or sometimes children the same age. Because I found that when we got together with others, then our ideas of how to cultivate well-being in our children expanded. Because sometimes I felt, oh, I don't know what to do. So I really encouraged people, even with the hardship of the war going on, to figure out ways to connect to other parents, whether it's through Zoom or if you're in a safer part of Ukraine, is not to let those kinds of natural support systems that were already in place before the war, try to see if you can continue that, because that support of one another is going to be a critical, I think, ingredient of getting through what we don't know is however long the war lasts, and in the rebuilding after the victory. І Єлен каже, що в ті часи, коли вона ростила своїх дітей, то зрозуміла, що одним з ефективних способів таких давати собі раду з вихованням дітей було спілкуватися з друзями, з тими, які мали дітей трошки старшого віку, або навіть такого самого віку, як її діти. Тому що коли люди сходяться разом і спілкуються на теми виховання дітей, у них можуть з'являтися якісь додаткові ідеї, або вони можуть для себе якось по-інакшому бачити свої теперішні уявлення і набиратися якихось нових ідей про те, як плекати в своїй дитині благополуччя. І оцей зв'язок між батьками, матерями, він зараз дуже важливий, каже Єлен, щоб ми не втратили оце своє вміння плекати в дитині благополуччя і турбуватися про дитину, яке ми мали до війни, і яке до повномасштабного вторгнення, і яке ми, можливо, зараз в силу обставин трохи втрачаємо, чи воно занепадає, тому що ці зв'язки між людьми, між батьками, матерями і загалом людьми, вони будуть особливо важливі. По-перше, в контексті того, що ми не знаємо, скільки часу це ще триватиме. По-друге, в контексті відбудови України після перемоги. And I think the next thing I just want to kind of mention too is that some of the play may involve, some of the characters as they're playing could involve somebody dying. And that's very hard, I think, for us to watch children with what some of the characters dying in their play. If they're playing with their stuffed animals, for example, one of the characters might die. But I think the issue of death for children is definitely going to be present right now. It's pretty hard not to be completely insulated for what's happening in certain parts of Ukraine and the rising death toll in some areas. So I think all the things that we've said about just play, if it's violent play, but also if death is involved with it, they're trying to also make sense of what death is. And depending on the child's developmental age, they're going to have different concepts of that. And so that is going to, I think maybe also, Natalia, I want to suggest that we have maybe a call on just dealing with death and how to help children at different ages deal with death, because some children are losing friends, they're losing parents, grandparents, neighbors, all those kinds of things that happen during war. І Лень каже, що в цих іграх, окрім насилля, може бути ще присутня смерть. І, зрештою, смерть може присутня бути в будь-яких іграх. Діти можуть бавитися своїми плюшевими іграшками, і вони теж можуть помирати з тих чи інших причин. Але тут, в цьому контексті, смерть може прямо неминучою бути. І нам, як батькам, теж може бути важко дивитися, як дитина дитина бере участь у грі, де хтось помирає, де там всі страждають. І це дуже важливий момент, тому що діти теж
пропрацьовують цю думку про смерть таким способом, у таких іграх. Вони теж, вочевидь, цікавляться цим питанням. Воно теж над ним десь висить, враховуючи, що новини в Україні зараз дуже страшні і сумні, що кількість жертв з кожним днем зростає з абсолютно різних причин, і це для дітей спосіб цю смерть пропрацювати. Елейн каже, що ми, можливо, заплануємо, і, напевно, треба буде так зробити, окрему сесію про смерть, як говорити з дітьми різного віку про смерть, як допомогти їм теж в цю концепцію якось її для себе з'ясувати. And Natalia, Catherine and Stephanie have put 2 things in the chat. Could you share that? And oh, that's such good news that they've been translated into Ukraine. Okay, Ukrainian. Так, ми маємо в чаті повідомлення від Кетрін і, так, секундочку, про Кейт Ді Каміло. Маємо в чаті повідомлення про те, що авторка Кейт Ді Каміло якраз пише про те, що зараз говорить Елейн, про те, що ми дуже хочемо захистити своїх дітей, але діти все одно всотують те, що відбувається довкола них, і потребують якихось креативних способів виразити те, що вони бачать, опрацювати те, що вони бачать, і вирішити ті проблеми, які довкола них відбуваються. І Стефані додає, що книжки Ді Каміло вже є навіть перекладені українською мовою. Тут у нас зараз в чаті є посилання, якщо дівчата з Кемпу можуть їх скопіювати, будь ласка, і десь потім використати або в коментарях, або мати для публікації, то це було б дуже добре. Yeah, thank you. I think I can see some of her books in Ukrainian. Yeah, and there's 2, and the 2 links that Stephanie put in that you can go to, maybe if you can make those available in another way, for people who may not be able to see the chat when they listen to the or watch this. Yeah, I just asked the girls from EdCamp to copy the links and save them for future references. Okay, great. So now what I'd like to pause for a second and ask the people from EdCamp, or if there's anybody listening on YouTube that may also want to add to this discussion, because they may have been trying things with their own children that they're caring for or that they're teaching that would be important for us all to know. So, and Natalia, please, if you have anything that you want to add too, I just really want to invite you to do that. And I'm going to step away for 1 second because my dog is scratching at the door. I'll be right back. Right. Так, і зараз Елейн пропонує тим, хто нас дивиться в YouTube, в трансляції, якщо у вас є свої ідеї, ви можете поділитися ними в коментарями, про те, як ви давали би раду з такими іграми у своїх дітей, і чим ви можете поділитися зі свого досвіду. Якщо є коментарі, ми їх будемо раді почути. See if anyone wants to say anything. Yeah, I just invited people to do just that. I myself remember playing things like the war games when I was a kid, although it was like I was growing up like 30-40 years after the war ended, the World War II. So it's been a long time after we had any actual fighting in Ukraine, but we still played those games, and I don't remember anything negative about it. It was just fun. I know the situation is very different right now because the kids are living amid it. But I think the human mind is so flexible that part of the question was whether they will continue to do this after it ends, or will they change. I think as we're really flexible, the kids probably will be playing something different as we get to the victory. They might be playing something really different after the war ends. You want to share that in Ukrainian? Yeah, sure. And I'll have something to add to what you just said too. Okay. Так, я поділилася своїм досвідом про те, що коли я росла, то це вже було 40 років після Другої світової війни, чи навіть більше, 50, і 50, і ми теж грали у війну, і в нас теж були хороші і погані, були німці, були наші, так? Але я не пам'ятаю жодних травматичних пов'язаних із цим емоцій. Можливо, це тому, що це вже був такий частково загоєний досвід, оскільки пройшло дуже багато років.
А ще мені здається, що людський мозок настільки гнучкий, і він настільки призвичається до ситуації, що там у запитанні було про те, чи гратимуть діти ці ігри постійно, тепер чи це зміниться. Мені здається, що після перемоги воно зміниться, воно набуде, можливо, якогось іншого емоційного забарвлення, і що діти швидко адаптовуються до нових обставин, і вони швидко переключаться на нові обставини. Це така моя непрофесійна думка. I was looking before we started the call today to see if I could find anything if playing those kinds of games that are about war, did that promote more war or more violence? I couldn't find anything. In fact, just the opposite. It said that when you allow children to do that non-directed play, they're actually expressing emotions. And if you, as the parent or the teacher, are their guides, you're helping them understand situations and supporting them in what may be their anger or other kinds of emotions that they have. So it's actually, they would say it wouldn't be harmful. Of course, keeping our two rules in mind. Ілин каже, що коли отримала це запитання, то вона спробувала знайти якісь дослідження на тему того, чи, наприклад, ігри у війну сприяють посиленню насильства в соціумі чи ні. Так от, даних, які би підтверджували, що це так, що такі ігри сприяють більшому рівню насилля, немає. Тому що, чи за все, вони, такі ігри, вони ніяк не пов'язані з тим, наскільки насильницьким буде суспільство, коли ці діти виростуть. І загалом Ілейн каже, що, знову ж таки, це є інструмент пропрацювання емоцій, це нормально. І головне пам'ятати про правила, там не забути десь встановити ті правила безпеки, про які ми говорили вище. I was recently in Northern Ireland in Belfast, and people may know that they had a terrible conflict there during the 70s, I think in part of the 80s. And they, I interviewed a friend of mine there. Her name is Leslie Carroll on my talk show. And I wanted to find out more about, her childhood and what had happened to her to make her the person she is today. Ілейн недавно їздила в відрядження в Північну Ірландію, і ми всі знаємо, що Північна Ірландія теж пережила свої такі військові воєнні потрясіння в 70-х, 80-х, і Ілейн там спілкувалася в форматі інтерв'ю з такою своєю колегою Леслі Керол і хотіла дізнатися в неї, як про її якийсь дитячий досвід, як вона це все у свій час пережила. And she is the prison ombudsman for the country of Northern Ireland. And she has devoted her life in conflict resolution and bringing peace to her country and being a spokesperson for peace. Леслі Керол працює зараз омбудсменом для ув'язнених, і вона всю свою кар'єру присвятила тому, щоб підсилити чи встановити мир, допомогти Північній Ірландії бути більш мирним місцем, і вона така адвокатка миру. And she just shared with me that she had grown up in a small village in Northern Ireland, and that and she's in her 50s. And during this time when I think she was 11 years old when this happened, there was against, the Protestants against the Catholics, and her neighbors were Protestant. Catholics rather. She was a Protestant. And they were like, they didn't think any harm towards one another. They were just living in the same community. It was a small village. So some of the hatefulness that was happening in the country, it hadn't seeped into her family and into her small community until her next door neighbors were murdered by the forces in Northern Ireland. And she says that was a pivotal moment for her that changed her life. Through that violence, that she knew that she would never want to be a violent person. She was only 11, and she ended up becoming a Protestant minister and worked very hard for the peace accords that happened in Northern Ireland. So I want to let the parents know that story, because there are different things that come from violence and war. But I can say to you about her parents also guided her.
in the kinds of things that we're talking about today, to helping her understand the unthinkable that happens when there is conflict and war. Ілейн поділилася історією цієї Леслі, яку та їй розповіла. Леслі зараз десь за 50, а історія сталася, коли їй було 11. Вона росла у невеликому містечку, чи навіть якійсь сільській місцевості, і там часто, в країні загалом часто відбувалися конфлікти в ті часи між протестантами і католиками. Сама Леслі росла у протестантській родині, а її сусіди були католиками. І попри те, що взагалом в Україні була напруженість між цими двома конфесіями, Леслі каже, що вона не пам'ятає якихось таких конфліктів між католиками і протестантами у її місцевості. Вони жили досить мирно, тобто на них це не вплинуло. Окрім того, що одного дня її сусідів-католиків убили, і коли вони загинули, то Леслі, власне, я так розумію, за те, що були католиками, і Леслі каже, що в той момент це для неї став поворотним моментом. Попри те, що їй було тільки 11 років, вона зрозуміла, що ніколи не вдаватиметься до насилля і що ніколи не зможе бути людиною, яка пропагує насилля. І зараз вона стала, крім того, вона стала протестантською особою священнослужителькою, і вона з усієї сили пропагує мир, пропагує якісь мирні домовленості між врагуючими сторонами. І, власне, ця історія, її історія життя про те, що з війни, зі страждань виходить багато різних наслідків, багато різних речей стається. Але в тому числі, коли батьки скеровують виховання таким чином, то з цього можуть виростати і ставатися навіть отакі історії. And so I'm going to just, Stephanie, do you have anything more you want to add for today's call or not? I think, honestly, we've covered a lot of what's been on my mind. I think that the one thing that I keep thinking of in many of these scenarios is just being gentle with yourself and others, because it's new and it's uncomfortable, and everyone is learning how to process and navigate in their own way. And so just having that gentleness with yourself and your kids and the others in your community as you're all learning to navigate this together. Стефані каже, що таке підсумкове нагадування про те, щоб бути делікатними, обережними до себе, радше делікатними до себе, до своїх дітей, тому що той досвід, який ми переживаємо, він новий, він некомфортний, і кожен і кожна проходять його у свій спосіб і опрацьовують його у свій спосіб. Варто про це не забувати, і варто давати собі і дітям ту таку турботу за таких обставин, які ми зараз переживаємо. And as we're getting ready to end today, I just want to go over some important things that we've said. First of all, that play is very normal, and children express their feelings through play. Number 2 is set the ground rules about not harming each other as they play, if they're playing war or other kinds of expressions of violence. Ілейн каже, що підсумовуючи нашу сьогодні зустріч, кілька таких ключових речей, про які ми сьогодні говорили. Перше, що гра – це нормально. Діти програють усі свої емоції, усі свої переживання, і потрібно дати їм цей простір. Друге, встановити базові правила. Тобто, якщо ми граємо в цю чи будь-яку іншу гру, граємося у війну чи не у війну, ми не кривдимо одне одного. And number 3, probably should be number 1, is to try to be as much in your zone as possible, to try to stay in your zone of well-being as you are being present with your children right now, putting that oxygen mask on, as Stephanie said in the beginning. І третє, і Ілейн каже, що це, напевно, мало бути перше. Пам'ятайте про свою зону стійкості, намагайтеся максимально в ній перебувати і спілкуючись з дітьми, і спостерігаючи за дітьми. Тобто спочатку надягаємо кисневу маску на себе, а потім вже допомагаємо дітям все це переживати. Observe and be present in watching what they're doing and guiding them
is going to be essential, and having intermissions, like, oh, there's a piece of cord going on right now, we have to stop for a moment. So to give a break if you feel that it's escalating in terms of what's happening with them. Give a little intermission. Крім того, важливо спостерігати за тим, як граються діти, і бути присутніми в тій грі, якщо є така потреба, втручатися, якщо є така потреба, казати, наприклад, ой, так, тут у нас зараз мирні переговори або перемир'я, давайте трошечки сторони розійдуться на перемир'я, особливо, якщо бачите, що ця гра, вона так накручується, що вона набирає обертів і що треба це трошечки припинити. And very importantly is work when they're not playing in those kinds of things actively in having experiences to cultivate their gratitude, to cultivate their interconnectedness with others, and to work on those strength-based exercises that we've talked about throughout our time together, and some of the things that were mentioned today by our team that can help to widen that resilient zone. Крім того, поза межами цієї гри, але в контексті, можна допомагати дітям плекати їхню вдячність, говорити з ними про взаємопов'язаність усіх між собою. І це всі ті вправи, які орієнтовані на сильні сторони, на наші активи, на те, що ми маємо. Власне, всі ті вправи, про які ми говорили сьогодні, на попередніх сесіях, вони всі тут стануть у нагоді, тому що вони допомагають розширювати зону стійкості, а це те, що необхідно робити, в тому числі в контексті таких ігор. And so, Natalia, with that, is there anything else that you would like to add as your words of wisdom as we're ending today? Probably no, just a welcome for next Wednesday. That would be it. All right. So we'd like to always, as you know, you are all in our hearts. We feel so honored to be here with you and to have these dialogues with you. And we are also praying for victory. So. Yeah, thank you so much. Ілайн каже, що на завершення каже, що ми завжди в їхніх думках, в їхніх серцях, у їхніх молитвах, і що вони моляться за нашу перемогу, за те, щоб усе у нас було добре. І ми дуже вдячні нашим колегам з Інституту травмостійкості, що вони приходять до нас, діляться своєю мудрістю, своїми порадами. Це дуже цінно, тому що внесок у перемогу і відбудову ми робимо вже зараз. Ми не можемо чекати того моменту, коли ми зможемо стартувати ось відправна точка. Ми мусимо над цим працювати вже зараз, над своєю стійкістю наших дітей, тому дуже вдячні їм. So, thank you so much for being here with us. Thank you, everyone. And until Wednesday, we'll see you on Wednesday. Bye-bye. До середи. Всім па-па, до побачення.